Кілометр йшла пішки до виборчої дільниці 681-466, що у школі номер 29, у супроводі коменданта гуртожитку, де мешкаю, каже Валентина Білик з Хмельницького. Але проголосувати так і не змогла, додає жінка. Я прийшла голосувати, і я не вперше голосую на цій дільниці. І мене не виявилося в списках. Запрошення мені дали, а в списках мене не виявили. І ми визвали з комендантом голову комісії, і вона сказала, що я вже в цьому сьогодні на даний час я не можу вже проголосувати. А як будуть слідуючі голосування, то тоді треба, коли мені принесуть запрошення, я маю з цим запрошенням прийти сюди незряча на дільницю і маю подивитися, чи я є в списку. Чому Валентина Білик не виявилася у списках, голова дільничної виборчої комісії Олександра Щербатюк-Єлісєєва не знає. Я не можу вам пояснити, розумієте? Тобто нам дали уточнені списки, нам дали запрошення. Запрошення ми отримали спочатку, ми запрошення роздали з попереднім списком. Ніхто не знав, ми ж не перевіряли, розумієте, це не перевіряється, тому що абсолютно на дільницю дається готова інформація. На виборчій дільниці номер 681-466 2055 виборців, з них 24, що голосують на дому, каже голова ДВК Олександра Щербатюк-Єлісєєва. За її словами, інформація про те, скільки з них слабозорих, немає. Спеціальні бюлетені для людей з вадами зору не передбачені, додає голова. Члени комісії повністю забезпечені індивідуальними засобами захисту та дезінфікуючими розчинами, а у разі потреби маски видають виборцям, каже Олександра Щербатюк-Єлісєєва. Ярослав Штоковецький тотально незрячий. На дільницю прийшов у супроводі своєї доньки. Я незрячий, дружина незряча, ми прийшли зі своїми дочками, вони у нас зрячі. Дві дочки, тут з супроводжуючими проблем нема. Було, що раніше було, щоб спостерігачі могли сказати, що не положено двом заходити в кабіну і так далі, розумієте? Не всім же ж будеш пояснювати, чому і як. І чому так мусить бути? Цього разу таких запитань не було. Важко розглядати прізвища кандидатів у депутати, каже слабозора Надія Зарицька. Потрібно було приглядатися і дуже було складно вичитати саме список депутатів, за яких я хотіла проголосувати. Треба було знайти прізвище і перевірити той номер. За словами Надії Зарицької, в їх громадській організації 362 людини. Додає, під час голосування людей з вадами зору найбільше цікавить, чи не будуть їм робити зауваження через недотримання соціальної дистанції та відвідування кабінки вдвох, каже голова організації. Михайло Жили, Андрій Гумений. Новини на Суспільному. Хмельницький.